Слава Ісусу Христу, любителі глядачі! Вітаю вас у Божій ласці церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 30 липня 2013 року, вівторок. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю святу великомученицю Марину. Свята Марина була побожною дівчиною, походила з Малої Азії. Юнкою посвятила себе Богові і вступила до монастиря. У своєму богоугодному житті зазнала багато зневаг і великих терпінь від поган, але мужньо все терпіла аж до святої праведної смерті. Деякі слов'янські народи, зокрема серби, почитають святу Марину як велику помічницю від грому і негоди, і навіть у її свято не виконують ніяких польових робіт. На літургії святої Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Матея з 13 глави, з 24 по 30 стишок, в яких є такі слова. Ще одну притчу подав він їм, промовляючи. Царство небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своїм полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю та й пішов. Коли виросло збіжжя і вигнало колося, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господаря і кажуть до нього: «Пане, хіба не добре зерно ти посіяв на твоїм полі? Звідки ж узявся кукіль?» Він і відповів їм: «Ворог чоловік зробив це». А слуги йому кажуть: «Хочеш, ми підемо його виполемо?» «Ні», каже, «щоб, виполюючи кукіль, ви часом не повиривали разом з ним пшениці. Лишіть, нехай росте до жнив одне і друге разом. А під час жнив я жінцям скажу: зберіть сперше кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб його спалити. Пшеницю ж складіть у мою клуню». Сьогоднішнє євангельське читання дає відповідь на запитання численних людей. Чому Бог дозволяє ширитися людському злу? Виходячи з прочитаного, можемо сказати, що Бог не дозволяє, а радше чекає. Чекає навернення та часу жнив. Чекає, бо милосердиться. Тому краще шукати відповідь на запитання, що змушує Бога чекати. А змушує його любов до свого творіння. Тому то чекання є проявом його любові, завдяки якій ми живемо. Тому то нам з вами вартує більше дбати не про те, чому у світі настільки помножується зло, а більше дбати, чому не помножується наше добро. Сила однієї людини, що вірить, є більшою від сили 99 людей, які тільки думають. Джованні Мартінеті. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.